святами дружними, буде хай міцне здоров'я, радість хай несе сім'я. Що ти твориш, ти дарує сили, міру та надію, допоможте обміну всі здійснити ваші мрії. Миколай святий, він щирий, в кожен дім зайде, в квартиру, хай завчинками своїми укріпим ми нашу віру. Щиро вітаємо зі святим Миколаєм, нехай Миколай принесе до вашої хатини мир і щастя у родині. Нехай в житті у вас все буде казково.